На Одещині поліцейські затримали іноземців-сканеристів. Троє вихідців з Кавказького регіону проникли до автомобіля жителя Білгород-Дністровського району та заволоділи його майном. На слід злочинців правоохоронці натрапили випадково. Автомобіль, на якому пересувались чоловіки, викликав підозру, тож його зупинили. Під час огляду патрульні виявили речі, які не належали нікому з присутніх, а також пристрої для сканування автомобілів. Власника поцупленого копи незабаром знайшли. Того ж дня він звернувся до поліції, повідомив, що його автомобіль обікрали поблизу одного з ТРЦ. Відомості про подію внесено до реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». На теперішній час зазначені особи перевіряються на причетність до скоєних аналогічних злочинів. Вирішується питання про їх затримання в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Досудове слідство триває.